А ми продовжуємо. Програма «Новий день» триває. Нагадаю, сьогодні вшановуємо пам'ять героїв Небесної Сотні. І до нашої студії завітала наступна гостя, яка теж була свідком тих подій 2013-2014 років. Це Зоряна Коновалець. Вона співачка, а нині волонтер. Доброго ранку. Доброго ранку. Вам було 16 років, коли ви пішли на Майдан із батьком. Розкажіть, як так трапилось? Скажімо так, коли я поступила в Київ 15 років, я зразу почала приймати активну дію в громадському такому, скажімо, суспільстві, активному житті взагалі країни нашої. Мені виповнилось 16 років, тоді це почались з простих мітингів, тоді ще це не був Майдан, тоді це прості акції протесту були. Ось, просто було небайдужа і вирішила піти подивитися. Почалося це з таких малесеньких зібрань, пізніше це вже переросло в щось більше. Після побиття студентів в цю саму ніч. І вже після побиття студентів батько приїхав на Майдан уже безпосередньо до мене. Ви були тоді в ту ніч, 31 листопада? Тоді, саме в цей період, виходить, у нас була невеличка така спільнота, можемо сказати, молодих людей, які були присутні на цих всіх акціях. Вже в цей момент почалось таке переслідування активістів, тому обличчя у нас були прикриті. Наш лідер хотів виступити, сказати свою думку, але, на жаль, його не пустили на сцену, на що ми, звісно ж, як діти, образилися і роз'їхались по домам. Я пам'ятаю, що у мене ще були якісь такі перечуття, я сказала, що ні, я залишуся, я все одно не піду. Всі поїхали, мої товариші, а я залишилася ще з одним хлопцем. І він мені вже каже, що ну давай, вже поїдемо додому, ну нічого немає, вже пізно, ніч, ти будеш втомлена, давай поїдемо. Ми поїхали з ним додому, і як тільки ми доїхали, включили телевізор, ми побачили, що Майдан вже розігнали. Як батьки зреагували? Батьки, звісно, були шоковані. Батьки були шоковані, в першу чергу вони пишались мною, тому що все життя мене так, скажімо, виховували, що я повинна бути небайдужою до цього, що відбувається в нашій країні. В першу чергу вони пишались. В другу чергу батько приїхав до мене і згодом приїхала моя мама і сестра. І вони залишились вже на Майдані, я правильно? Так, вони лишались на Майдані. Мама, звичайно, поверталася інколи додому, тому що у нас вдома собаки були, з якими потрібно було дивитися. Але період в Майдану, то і моя мама, і сестра, і тато, ми були всі разом. Яка взагалі була ситуація на Майдані? Як ви один одному допомагали, можливо? Чи зустріли ви якихось людей, да, з побратимів, як вже кажуть? Майдан – це насправді така маленька сім'я. І кожна людина, яка була в моїй сотні, ось я була, можна сказати, на початку єдиною дівчиною, вже пізніше до нас почали долучатися все більше і більше. Для мене це були брати, для мене це були як ближче, ніж хтось, з яким я прожила навіть все життя. Тому що ці події, які ми пережили з ними, у нас було таке, що ми спали на одному спальнику, на одній підлозі і їли одні ті ж самі бутерброди. Тобто це безпосередньо, це сім'я. Пам'ятаєш ти ті події 20 лютого? Так, я скажу, що багато моментів – це як провал в пам'яті. Тобто ти пам'ятаєш, де ти була, ти пам'ятаєш, що ти робила, але ти не пам'ятаєш, як ти там опинилася. Самого 18-го числа, коли це все почалося, так як я кожної ночі робила чай і працювала на кухні в профспілках, рано ми домовились з татом, що я відвідую академію, я вчусь, в мене навчання. Я подумала, що це мирна акція, що все буде добре, що я піду на навчання. Відправилась 18 числа зранку на навчання, поки я вирішила всі там питання, вже почались проблеми з тим, що я на Майдані, вже мене попереджали, що це буде мати наслідки. 18 числа нас закрили в академії, сказали, що транспорт зупинився, машини повністю всі зупинилися, метро зупинилось, наскільки вже пізніше стало відомо, що там перебували працівники «Беркуту». Я не могла дозвонитись ні до батька, ні до кого своєї сотні. У мене була істерика, тому що я вже побачила, що там відбувається. Всіма силами я намагалася вийти, мене спочатку не випускали. Пізніше, коли випустили, це таке було відчуття, що це апокаліпсис. Всі машини стоять, всі люди йдуть пішки просто. Я тоді свою одногрупницю, вона каже, ну куди ти зараз підеш? Тим більше, що говорить, що Майдан зараз повністю всюди, працівники «Беркут» в метро, куди ти дійдеш? Ми з нею пішли безпосередньо пішки з району вокзалу до неї додому на Оболонь.
Я намагалася, знову ж таки, вже відновила роботу метро, я зрозуміла, що я можу добратися до Майдану, я почала викликати таксі, одне, друге, третє, пішки, це зима, це вже темно, я побоялась йти, так як вже безпосередньо в цих числах мені місяць пройшов, як мені виповнилось 17 років. Я викликала таксі, ніхто не їхав. Десь уже під ранок, коли почало світати, 19 числа, одне єдине таксі, яке погодилось мене довести майже до Золотих Воріт. Я пам'ятаю, що заплатила я дуже велику суму за те, щоб він мене довіз. Ми зупиняли, щоб я зняла гроші, тобто людина така, мабуть, була байдужа. Мені прийшли йти пішки туди. Я пам'ятаю, що в цей момент мені справді було страшно йти пішки. Прийшла на Михайлівську площу, де я вже випадково зустріла батька, який тоді допомагав носити поранених. І він сказав, що, будь ласка, батько зараз... Батько сказав, іди звідси, не потрібно тобі тут бути, тут небезпечно. Ви знаєте, коли кожного разу мав батька запитати, чому ти не забрав свою дочку, він говорить, що якби я міг забрати усіх дітей з Майдану, я б забрав і свою дочку. А так то чим воно краще від всіх інших? Ти 18 числа прийшла все-таки, добре. 19-го зранку, можна сказати так. І що ти робила? Спочатку я була на Михайлівській площі, в самому соборі, там вже було дуже багато поранених. Ось там вже відкрили медпункт, вже відбувалися якісь такі малесенькі операції, людей зашивали. Тобто я допомагала там спочатку. Потім я спустилась безпосередньо до своїх хлопців сотні, вони мене забрали для того, щоб їх побачити, почала допомагати їм готуватись, тому що всі прекрасно знали, що нас далі чекає. От, і далі цей день як провал в пам'яті. Я вже не пам'ятаю, що саме відбувалось, і пам'ятаю лише момент, коли я опинилась на сцені 19-го числа. З 19-го на 20-те, це вже була ніч, я опинилась на сцені, так як я співаю, мені запропонували виступити. Це коли ти стоїш знизу і бачиш це, як не з самого переду, тому що ясно, що таких, як я, в самий період не пускали. Це одне, а коли я піднялася на сцену і побачила, як от Майдан горить ось тут, а сцена ось тут, тоді я зрозуміла вже, що відбувається. Лише в цей момент, мабуть, я усвідомила, де я знаходжуся і що відбувається. Ти виконувала пісню. Що ти виконувала? Я виконувала пісню українського автора, в якій є такі слова: «Вітер, брате, донеси з Карпат, тіло гине, не вмирає слава в кожному. Хату, брате, донеси славу Україні, славу». Тобто це була така українська патріотична пісня. І я пам'ятаю цей комок в горлі, коли ти кричиш «Слава Україні!» і ти бачиш, що з перших барикад просто тобі відповідають. А ти стоїш 17 років, дівчина, і ти стоїш там, де... Я пишалася цей момент, знову ж таки, собою, пишалася кожним, хто був в цей період на Майдані, тому що тоді ми творили історію. Тоді ми творили історію, на якій будуть вчитись уже наші нащадки. Що було після? Відчуваєш, що ти в цей момент подорослішала на кілька років? Можна сказати так. Тоді я усвідомила, що кожна дія має великі наслідки. Раніше я такий був, знаєте, юнацький максималізм. Ти рвешся вперед, ти не думаєш про наслідки, а вже тоді ти почала думати про наслідки. Як все-таки продовжилася подія? Що далі було? Далі, знову ж таки, такий як туман, провал пам'яті, мене забрали вниз під сцену. Знову ж таки, Михайлівська площа, там дуже було багато поранених, знову потрібна була допомога. І вже так під ранок батько приніс дівчинку, Віку її звали. Їй було, можливо, їй навіть не було 15 років. Як ми знаємо, тоді Беркут проти активістів використовував світлошумові гранати, які вони обмотували болтами, гайками, для того, щоб коли вона розривається, вона мала більше наслідків. Цієї дівчини повністю всі ноги, вона десь попала насамперед, не знаю, яким чином, повністю всі ноги були поранені. Тобто вони були як решето, повністю всі в оцих малесеньких осколках. Я пам'ятаю, як він її приніс, її почали ці ноги зашивати. Я вийшла, тому що я дуже боюсь крові. Я вийшла, у мене піднялась дуже висока температура, гарячка почалась на фоні цього всього переживання. І вже коли її дуже довго зашивали, там неймовірні були складні рани. А так це як це молоденька дівчина, лікарі намагалися зробити все якомога найкраще. Ось і виходить батько і каже, що в лікарні її ніхто зараз не повезе. Самі прекрасно знали, що з лікарнею активістів зразу забирали. На Майдані її залишати не можна було, тому що всі знали, що це не кінець. Він підходить і каже, що
я тобі говорю відверто, твоя місія зараз тут закінчилась, мені потрібно, щоб з цією дівчиною був хтось, хто зможе їй допомогти. Вона маленька і їй потрібна допомога. Якимось чином якісь люди на машині, пам'ятаю, що нас накривали одіялом для того, щоб нас не бачили, вивезли з Майдану на квартиру, яку знімали безпосередньо, якісь активісти знімали, тобто власники квартири навіть не знали, що нас туди вивезли. Вона спала, її тоді обкололи обезболюючими, вона спала, нас там закрили дох, і вона просинається. Я розумію, що в неї шок від цього всього, в неї паніка, в неї шок. А крім того, що я вся на емоціях, і я рвуся, і я не можу, що мене заперли до неї в квартиру, я маю бути там, там мої хлопці, там потрібна моя допомога. Ось. А в неї ще істерика, вона одягає одяг, що вона також хоче йти туди, а в неї всі джинси просто починають переступати, починає кров. А знову ж таки, я крові дуже боюся. А лікарі безпосередньо склали мені таку маленьку сумку і сказали, що не буде кому промити її ці рани, це необхідно, тому що це дівчина, якщо ти цього не зробиш, потім на все життя у неї залишиться просто дуже величезні шрами. Дали навіть обезболюючий укол. Тобто я робила укол в свої 17 років, боячись неймовірно крові і цього всього. Я кажу, я її заспокоїла, кажу, Віка, давай зупинимось, потрібно розмотувати твої ноги. Коли я розмотала її ноги, це був шок. У неї був шок, у мене шок, ми дві дитини, ми впорались, ми взяли себе в руки. Зараз ти спілкуєшся з цією дівчиною? Дуже рідко, скажімо так, можливо, тому що вона була зовсім дитиною, вона ще не зовсім усвідомила, мабуть, що сталося. Можливо, коли вона подорослішає, вона більше це зрозуміє. Тобто ми спілкуємось дуже рідко. Бувають моменти, але на той момент ми були набагато ближчими, ніж зараз, скажімо так. Закінчився Майдан, і ти стала волонтером. Я продовжила, так, на то почала їздити на передову до наших бійців і підтримувати їх саме українською піснею. Так, безпосередньо, тому що, це був мій обов'язок, як патріотів своєї країни, і безпосередньо більша частина моїх хлопців, сотні, вони всі пішли в АТО, мій батько пішов в АТО, я не могла залишитись осторонь, так як я була неповнолітньою, туди б мене ніхто не взяв, а якось допомагати потрібно. І такими маленькими якимись зборами, пам'ятаю, збирали солодощі і відправляли хлопцям з 80-ї аеромобільної бригади. Тобто це були якісь такі невеличкі посилки, але все рівно старалися щось робити. І безпосередньо вже, так як я виконавиця і завжди кажу, що у кожного є свій фронт і в кожного є своя війна. Моя війна – це творча війна і моєю зброєю є пісня. І безпосередньо я вже їздила підтримувати їх дух піснями. Що саме ти виконувала? Весь репертуар – це були українські повстанські народні пісні. Це те, що їх надихає. Я думаю, це те, що необхідно. Це як генетичний код нації, українські народні і повстанські пісні. Це необхідно. Як щодо навчання? Закінчила? Так, я закінчила. Я дуже вдячна викладачам, які не вигнали мене з навчання через мої події. Звісно, що було багато проблем, але я таки довчилася і дуже вдячна своїй академії. Тобто волонтерство займає велику роль в твоєму житті? Можна сказати так. Зараз безпосередньо я вже намагаюся працювати не лише зв'язано з військовими, намагаюся вже працювати тут, всякі соціальні проекти. Я зараз партія «Національний корпус», і в нас є ряд проєктів, якими ми намагаємось покращити нашу країну. Це такі проєкти, як «Одна кров», це донори, люди здають кров. Я надіюсь, що колись таки я наберу свої 45 кілограм і піду перший раз дам кров. Ось це такі проєкти, як по дитячих будинках, по притулках зі собаками. Тобто намагаюсь якось прийняти участь таке. Ще хочу запитати про все-таки гімн українських націоналістів. Що це за пісня? Ми знаємо, що був встановлений рекорд у Києві. Розкажи, будь ласка, більше про це. Колись ще в дитинстві в мене була мрія.
Цей гімн знали дуже мало людей, дуже мало його виконували. У мене була мрія, що колись я запишу цей гімн і зроблю його популярним. А так як запис на студії – це дороге задоволення, ось товариш мого батька, це Тарас Мацюк, він, скажімо так, допоміг мені здійснити цю мрію, він оплатив мені запис, я записала гімн. Я не очікувала, що він набере таких переглядів і що він стане настільки популярним. І я була щаслива, що не я співаю цей гімн, а що він став популярним, що люди почали знати ці слова, які просто неймовірні. Коли почали переспівувати їх в АТО, коли почали переспівувати їх діти, для мене це була моя малесенька перемога. Я пам'ятаю, що побачила виступ дітей, де початок пісні, де зродились ми з великої години. Співала дівчинка, років 6. І в цій дівчинці я справді побачила себе, що от коли я була ось такою маленькою, в мене була от така велика мрія, яка от зараз здійснилася. Оці пісні, так, у словах є все-таки про героям слава, правильно? Так, є це гасло наше таке? Так, звісно. І ви знаєте, саме більше, що в цій пісні, кожного разу, коли я її виконую, кожного разу дуже важко. Найбільше берусь так, збираюся, щоб її виконати, тому що переживаю кожне слово. І найбільше слова, які постійно мене викликають, інколи навіть сльози, це веде нас в бій борців упавших слава. Тобто я собі зразу згадую всіх. І от на емоціях ці слова, мабуть, саме більше дають мені зрозуміти, що справді кожна смерть, яка була і на Майдані, і зараз в АТО, вона не є даремною. Допоки такі, як я, як ця маленька дівчинка, яка виконувала гімн, якщо хоча б одна дитина буде носити вишиванку і гордитись тим, що вона українець, українка, це не буде даремно. Дякуємо тобі за розмову. Нагадаю, що в нас у студії була Зоряна Коновалець, вона співачка, вона учасниця Майдану, вона волонтер, їздить в зону АТО, вона підтримує дух наших бійців своїм козацьким гімном. В нас ще є один ролик, сюжет «Поезія гідності». Давайте ще подивимося слова очевидців.